Віддати передачу на Живаго, не вдало. І тепер контратака від команди ФК Сокіл. Хіля намагається дістатися до передачі і чудово грає Іванов. Ширченко, Мгламян на підбиранні. Мався дати на Гриневича, не вдало. Знову атаці у нас команда в Кадіч. В Кадіч більш таки. Давиденко має шанс і вище воріт. На безвітно, оскільки перекриті партнери попереду, грає, зміщує акцент на інший фланг. Забіла пробуває з дальньої відстані і м'яч йде вище воріт. Майже центра поля пробував п'ятий. Кидання за боковою, Сисенко виграє. Удар зараз гравця команди в Касокіл. Другий удар і вже цей раз потрапляє м'яч. Жила нас доганяє, але м'яч все ж таки залишається у команди Дічев, оскільки він виходив від гравця команди. Сокіл пробиває у нас Давиденко, м'яч після того, як голкіпер перевів на кутовий. Забіла віддає передачу на Живага. Живага пробиває, м'яч йде по зворота. Є шанс Давиденка, той пробиває, получає Віковенка. І за другої спроби Давиденко відкриває рахунок у матчі. І стає рахунок 1-0 на користь команди ФК Діч. Є шанс Давиденка. І забіла, віддає передачу на Давиденка. Проти Давиденка грає Котлоу. Давиденко зберігає м'яч, віддає передачу на Пономарьова. Пономарьов пробиває в один дотик і м'яч іде повз ворота після удару. Кафещенко розганяє атаку. Намагається зробити передачу в центр на задорожнє прихоплення. Сисенко віддає передачу. Пономарьов відкритий. Пономарьов на замасі прибирає суперника, пробиває. І знов Яковенко чудово грає. Ще подалі. Лученко. Перехоплення. Удар з дальньої відстані і прекрасно зараз витягує м'яч. Михайленко і голкіпер команди Сокіл вбиває. Удар і Жила забиває все ж таки в ближній кут. Цього разу не рятує. Михайленко і голкіпер. Глядачів і шанувальників футболу. Хочу оголосити, що наступні два матчі будуть. Це два матчі. Зараз зачекаємо. Хіля пробиває. Яка чудова передача. На Живагу. Живага переграє Хілю. Чудовий удар Живаги за дальні відстані. Іванов іде передачу на Михайленка. Михайленко втрачає м'яч. Котлов. Є шанс іде на Гриневича. Гриневич не в обіграш. Чудова нагода. І Гриневич не переграє Іванова. Прямісінько по центру пробиває. Гриневич вборює м'яч за білий. І порушення правил, це жовта карта для Забіли, без сумніву. Пробиває, влучає стінку, Ширченко добиває. Після відеоперегляду обидва ці видалені з поля Жила та Гриневич. Гриневича збивав, як мав вийти віч на віч. Мгламян з м'ячем пробиває Мгламян і Іванов справляється з ударом Мгламяна, скільки... Котлов віддає передачу на задорожнє, задорожнє в центр на Хілю. Хілі є момент, Хіля не скористався. Промазує по м'ячу Іванов після того, як захисник відбив м'яч і рахунок стає 2-1. Котлов віддає передачу на задорожнє, Котлов чудово віддає передачу в сіночку, він дістається до м'яча, Іванов вдало виходить на випередження. Давиденко виборює м'яч, проти нього задорожній, пробиває і голкіпер цього разу рятує команду Сокіл. Давиденко назад на партнера. Живага на Пономарьова, Давиденко виборює, пробиває і забиває. У нас Давиденко і робить рахунок 3-1 на користь команди ФК Дій. Давиденко назад на партнера. Живага на Пономарьова, Давиденко виборює.
Хіля для обіграш. Чудово, Хіля звільнюється під опіки, пробиває Хіля. І Іванов вибиває м'яч за межі поля з кута. Яковенко вибиває м'яч за межі поля. Живага навішує і прекрасний гол забиває Михайленко і робить рахунок 4-1. Яковенко вбиває м'яч за межі поля. Живага. Забіла випереджає Фещенка, але Котлов на підбиранні. І Забіла влучає Котлова. В Олександра сильний удар. Пробиває Олександр і голкіпер рятує команду Сокіл після чудового удару. Невдало, Задорожній намагається піти в обіграш. І Живага порушує правила проти Задорожнього. Жовта карта для Живаги і відразу червона. Ще один гравець. Ширченко пробиває, вище воріт м'яч для після удару Ширченка. Все, матч завершено, перемога команди ФК «Діч».